Овни, пристебніть ремені. Вересень 2026 року вирішив влаштувати вашій нервовій системі справжній краш-тест. Тут буде все. Від бажання спалити трудову книжку і виїхати жити в карпатський будиночок до раптового спалаху пристрасті й грошового чекпоту. Ми розберемо кожен напружений квадрат та кожен грошовий трин з вашого астропроцесора. Головне питання місяця – як підкорити цей світ і випадково не спалити власну хату? Зараз усе розкладу по поличках. Загальний вайб вересня для овнів – це я купую спорткар, але змушений їхати на ньому по позореному полю. Весь місяць вас буде кидати з крайності в край. Спочатку підсуетиться знак Діви і змусить рахувати копійки в чеках та перевіряти кожен комунальний платіж. А під кінець місяця гримне вогняна повня у вашому знаку та вихід Марса в Лева. І вас просто зірве з гальм. Це місяць, коли треба навчитися не крити людей головою об стіл, а чекати свого золотого часу. Давайте розберемося по декадам. Перша декада з 1 по 10 вересня. Перший же день місяця, 1 вересня, зустрічає нас з жорстким квадратом Марса з Сатурном. Ви виходите з дому в ідеальному костюмі і вас з ніг до голови обрискує маршрутка. Або банк раптом блокує картку через підозрілу транзакцію на 30 гривень. Не форсуйте події. На щастя, того ж дня працює секстиль Меркурій-Марс, тому всі проблеми вирішуються через швидкі дзвінки та гострий язик. 10 вересня Меркурій входить у знак Терезів, Венера переходить у Скорпіона, а Уран повертає ретроградний рух. Усі ваші залізобетонні домовленості з колегами чи клієнтами можуть раптово поплисти. Готуйте план Б. Друга декада з 11 по 20 вересня. 11 вересня о 3:36 розряджається молодик у Діві. Це точка тотального суботника у вашому житті. Час почистити галерею в телефоні, відписатися від токсичних блогерів і нарешті розібрати той самий стілець з одягом. 14 вересня – супердень. Секстиль Сонця з Марсом дає вам такий допінг, що ви за день закриєте місячний план на роботі. Але будьте обережні. Того ж дня чорний місяць, Ліліт, входить у знак Козирога. На роботі почнуться закулісні ігри. А 18 вересня на опозиції Меркурія до Сатурна начальник чи податкова вирішать випити з вас усю кров через одну неправильну кому в звіті. Мовчіть і перевіряйте папери. Третя декада з 21 по 30 вересня. Тримайтеся за стільці, починається екшен. 23 вересня Сонце переходить у Терези і настає осіннє рівнодення. А 26 вересня о 16:48 вибухає повня у вашому знаку Овна на тлі опозиції Сонце-Нептун. Вас може накрити так тотальна драка. Захочеться кинути роздракований звіт у обличчя босу, заблокувати колишнього або імпульсивно обстригти чубчик. Не робіть дурниць. Бо вже 28 вересня о 3:00 ночі ваш управитель Марс тріумфально входить в вогняний знак Лева, а Сонце робить трин до Урану. Все, пастка зачинилася, ви на коні. Повертається кураж, гроші вигадуються з повітря, а всі критики кусають лікті. Розглянемо по сферах життя. Кохання і стосунки. Від побутового детективу до мексиканської пристрасті. Перша половина вересня проходить під тінню Діви та вашої 6-ї домівки. Це час, коли кохання розбивається об побут. Хто не виніс сміття? Чому знову посуд в раковині? І де гроші з минулого авансу?
10 вересня Венера входить у Скорпіона, у вашу 8-му домівку чужих ресурсів та сексу. Романтика закінчується, починається тотальний контроль, ревнощі та перевірки телефонів. Одиники можуть закрутити пристрасний, але дуже токсичний роман, де сексу буде більше, ніж довіри. 14 вересня чорний місяць Ліліт входить у знак Козирога, у вашу 10-ту домівку статусу та кар'єри. Чекайте брудних спокус. Це класичний сценарій службового роману з одруженим босом або клієнтом, який обіцяє золоті гори, а натомість витягне на світло весь ваш компромат. 15 вересня розряджається жорсткий квадрат Венера-Плутон. У парі може вибухнути справжня війна за владу або фінансовий шантаж. Або робимо по-моєму, або я збираю речі. Не піддавайтеся на провокації. 26 вересня повня у вашому першому будинку на опозиції Сонце-Нептун накипить так, що захочеться виставити валізи партнера за двері або висказати все колишнім. Зачекайте, бо вже 28 вересня Марс входить у Лева, у вашу 5-ту домівку кохання, побачень і флірту. З цього моменту вмикається Голлівуд. Букети без приводу, палкі зізнання, божевільний секс та почуття, від яких захоплює подух. Робота та фінанси. Бюрократичний ад та грошовий вибух. До середини місяця ваші гроші під жорстким аудитом. 11 вересня молодик у Діві – це найкращий день, щоб вирішити питання з заборгованостями, оптимізувати податки та скоротити непотрібні витрати. А з 14 вересня, коли Ліліт увійде в Козирога, на роботі почнеться підкилимковий бруд. Вам можуть запропонувати сіру зарплату, хабар або сумнівну схему в обхід закону. Якщо погодитеся, репутація полетить у прірву. 18 вересня – найнебезпечніший день для гаманця через опозицію Меркурій-Сатурн. Вам затримують зарплату, банк блокує рахунок через підозрілу транзакцію, а податкова надсилає штраф. На перемовинах з начальством стіна. Усі нові контракти, підписані 18 вересня, принесуть тільки збитки. А ось 21 вересня на секстилі Меркурій-Юпітер, а також з 26 по 28 вересня на тринах Сонця до Плутона та Урана ситуація розвертається на 180 градусів. Очікуйте несподіване повернення старого боргу, виплату соковитої премії, схвалення гранту або пропозицію нової посади з чеком у 1,5 рази вищим, ніж зараз. Прибуток прийде через іноземців, онлайн-проекти або сміливі авторські ідеї. Здоров'я та краса. Травмонебезпека та б'юті-табу. Ваш управитель Марс у вересні проходить дуже жорсткі випробування. 1 вересня на квадраті Марс-Сатурн та 27 вересня на квадраті Марс-Хірон високий ризик травматизму. Ніяких підйомів максимальної ваги у спортзалі, екстремального водіння, катання на самокатах чи ходіння на високих підборах по слизьких сходах. Бережіть коліна, зуби та хребет. З 11 по 20 вересня ідеальне вікно для повного чекапу організму, здачі аналізів крові, лікування шлунково-кишкового тракту та початку жорсткої дієти. Ваше тіло буде моментально скидати все зайве. Б'юті-застереження. Наповню 26 вересня вовні та опозицію Нептуна категорично заборонені агресивні уколи краси, пластичні операції та експерименти з кольором волосся. Є величезний ризик алергічних реакцій, набряків та результату хотіла як краще, а вийшло жахливо. Зачекайте до 28 вересня, коли Марс увійде у Лева. Ось тоді будь-яка зміна іміджу, новий гардероб та яскравий макіяж зроблять із вас справжню ікону стилю. Топ-5 порад на вересень для Овна. І перше
1 вересня не бийте кулаком по столу. Затримки Сатурна – це не блоки від Всесвіту, а час перевірити гальма у вашого авто. Друге, скажіть ні хабарям та лівим схемам з 14 вересня. Ліліт у Козерозі тільки й чекає, щоб підставити вас під ревізію. Третє, 18 вересня мовчіть у кабінеті начальника. Опозиція Меркурій-Сатурн робить будь-яке ваше виправдання приводом для штрафу. Четверте, 26 вересня сховайте телефон на повню, не пишіть колишнім, не звільняйтеся з роботи і не ріжте каре на емоціях. П'яте, з 28 вересня вмикайте режим короля. Марс у Леві відкриває вам двері до будь-яких ресурсів. Виходьте в ефіри, збирайте свої гроші і сяйте. Ось такий гарячий та насичений вересень на вас чекає, мої вогняні овни. Якщо відчуваєте цю потужну енергію і готові забрати свій джекпот, обов'язково напишіть у коментарях «Приймаю гроші та успіх у вересні» або коротке хай буде так. Не забудьте підписатися на канал, поставте лайк цьому відео та ставайте спонсорами. Ваша підтримка мотивує мене робити такі детальні астророзбори. З вами була я, Оля, і до зустрічі в наступному випуску. Па-па!